У Рівному відкриття української ліги з підвею. В гості до Каскада завітала Турбіна з міста Балаково. Чемпіон Росії, який цього сезону виступатиме одразу в двох чемпіонатах, приїхав у найсильнішому складі. Серед інших у заявці і один з найсильніших з підвоїстів планети – бронзовий призер минулорічного гран-прі Еміль Сайфудінов. Це було не настільки важливо для нас, як для глядачів. Да? Тобто побачити зірку на нашому стадіоні – це завжди приємно. У підсумку Еміль, а значна частина глядачів прийшла подивитися саме на нього, тричі вийшов на старт. Двічі переміг, а раз пропустив поперед себе юного одноклубника Андрія Кудряшова. Тренер просто вважав потрібним, щоб випускати Носова, що він молодий гонщик, теж йому потрібно було їздити. І я не відмовився, думаю, три зайця теж достатньо, мені хватить перед гран-при, тим більше краще віддохну і настроюсь на гран-при краще. Щодо гонки, то надто запеклої боротьби не вийшло. Каскад зміг виграти лише два заїзди, а ще п'ять звів у нічию. Турбіна впевнено перемогла 53-39. В її складі 15 очок набрав інший представник польської екстраліги Роман Поважний. Ще у трьох спортсменів по 9 пунктів. Лідер рівнян Олександр Бородай набрав 13 очок, Семен Власов – 10. Я думаю, що проіграш повинен був бути в будь-якому випадку. Я навіть, в принципі, не знаю, наскільки очей проіграли. Щоб сказати. А так боролись всі, старалися. Таким чином, після трьох проведених гонок в активі Турбіни дві перемоги. У червоноградського Шахтаря – перемога та поразка, а в Каскада – дві невдачі. Інша рівненська команда «Ураган» та львівський СКА «Фаворит» поки що боротьби не розпочали. Наступна гонка чемпіонату УЛС відбудеться 8 травня, тоді Каскад завітає до Львова. У Рівному українську лігу болівальники зможуть побачити 19 травня. Зустрінуться «Ураган» та СКА. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».